впровадження сучасних інновацій електронної системи охорони здоров'я, в тому числі і комплексної послуги «Е-малятком». Я хочу підкреслити, як ви всі зрозуміли, що комплексна послуга «Е-малятко» – це 11 на сьогоднішній день послуг, які можуть отримати батьки новонароджених наших малюків. Дві послуги є базові, а саме реєстрація новонародженої дитини і визначення її батьківства, вони є обов'язковими. І решта 7 на даний час є додатковими. Тобто, як всі ви мали змогу ознайомитися, це відповідне призначення матеріальної допомоги, це визначення громадянства і тому подібне. Тому в першу чергу хочу підкреслити на важливість і закликати батьків наших новонароджених малюків користуватися даною послугою, тому що на сьогоднішній день вона є зручною, вона є сучасною, вона є безпечною в рамках поширення COVID.